Габріелю, ти ж знаєш, чому так важливо слухатися матері, правда ж? Бо як не слухайся, тебе з'їсть бабай. То? Кажуть, він ходить від дверей до дверей щоночі в пошуках неслухняних дітей. І коли знаходить, ховається і чекає, коли вони будуть самі. Там є хто? Якщо чесно... Служба 911, слухаю. В моєму домі хтось є. Він вже може бути тут. Я не дуже вірила у казки, що розповідала Аполіта. Він приходить, коли ти спиш. Кидає у мішок. Всі ці казки несе до печери. Можуть бути правдивими? А потім їсть. Ні, ні! Тобі краще бути слухняним. Це він справжній. Бабай. Страшило. Незабаром.